Мене звати Віра Яценко, вже мені 58 років, маю 5 чудових діток і 7 хороші онучки. За роки свого життя, адже я сама виховую діток вже більше 27 років, бо чоловік важко хворів і помер, то набулося дуже багато хвороб. І тиск, і варикоз, тому що видно від важкої ноші, що я носила. Дуже-дуже багато. І от одного разу, коли мої діти Валя і Вася Буряк приїхали, привезли мені продукцію, адже Валя знала, чим я хворію. Коли вона мені розповіла про чудову швидку дію продукції Фітлайн, що її споживає імператор Японії, його сім'я, це було беззаперечно. І саме перше я почала приймати оптимальний сет Activize, Basic і Restorate. І омегу з коензимом. У мене зразу покращився сон. Я просто почала хорошо спати. І через нівспік у мене тиск почав нормалізуватися. Зараз він вже більше року не стрибає. Як 135 на 80 – це мій тиск. Навіть коли я трошечки попереживаю, перемиряю, все одно він нормальний. Перестала боліти голова, що вона мене руками боліла. Ноги. Я лазером зробила майже 6 років назад одну лазером операцію, а другу не робила, бо село, важка робота, думаю, зроблю пізніше. Тепер, коли я потім ще додавала моноген, я просто придивилася, що моя нога стухає. І вона зараз набагато краще запрооперована. Ну, коли я пропила одну баночку моногену, ще додала другу, зробила я аналіз на тромбоз. І коли там тромбозу не виявили, моєму щастя не було меж. Там в лабораторії всі чули, що в мене хороший аналіз. Така була радість. Тому я тепер спокійною совістю можу рекомендувати, що продукція Фітлайн дуже хороша, дієва. Дуже рекомендую всім. Приймайте і оздоровлюйтеся.